Люблю свій край. У ньому все для мене. Садів, букети, ліси, океан. Шепоче про щось давнє і таємне, аж дослухається обабічнього лам. У золоті достиглої пшениці, що не зернинка, та й на життя. Рясніють колесочки яснолиці, як охоронці щастя і майбуття. На теренах святої України, величної держави між держав, твоєї і моєї батьківщини, тож праці її ім'я прослав, щоб ми були у ній не просто діти, а цвіти її і плем'я молоде. Довкола неї стільки того цвіту, такої, як вона, нема ніде. Ріки полин, але душа цвітліє, коли його зустрінеш край доріг. Гінки тополі, наче наші мрії, верба розкішна, вічний оберіг. І я свою молитву долучаю за Україну, що в світах одна, така квітуча й пишна, наче з раю. Для нас усіх дарована вона.